Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки суботи, 13 квітня. Мене звуть Яна Шершун. Нині ви дізнаєтесь про таке. Хто вкрав сейф? Рішення суду. Майбутнє лісу у твоїх руках. Закладення дендропарку. Співпраця правоохоронців. Обмін досвідом. Майбутнє країни. Юні рятувальники. Змагалися спартакіада до призовної молоді. За минулу добу, 12 квітня, російські окупаційні війська 14 разів обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил, внаслідок чого один український військовий загинув, ще двоє дістали поранення. Ворог вів обстріл неподалік Авдіївки, Опетного, Гнутового, Верхньотурецького, Чермалика, Лебединського, Піщевика, Новозванівки, Троїцького, Зайцевого. Українські ж збройні сили ліквідували двох бойовиків, трьох поранили, також знищено БМП противника. Від початку поточної доби обстрілів позицій ЗСУ на Донбасі не зафіксовано. Президентська робота не шоу і не серіал. Петро Порошенко взяв участь у Київському безпековому форумі, де обговорювали виклики і загрози для України на найближче майбутнє. За словами глави держави, ослаблена і розсварена країна – зручна мішень для Росії, яка всерйоз готується до реваншу. Шоу, яке сьогодні мій опонент намагається перетворити президентські вибори, багато кому може і подобатися. Імпонувати новізною, імпонувати нетрадиційністю, імпонувати дотепністю. Друзі, але після 21 квітня жарти закінчаться і настане сувора реальність. І новообраний президент, хто б ним не став, опиниться сам на сам не з об'єктивом камери чи смартфона, а з досвідченим, підкреслюю, досвідченим і безкомпромісним ворогом. Керівником однієї з найсильніших держав світу. Бо Путін і його апетити, хочу наголосити, вони нікуди не дінуться. І це ж не комп'ютерна гра. І проекти Новоросії, і проекти Малоросії, і сухопутний коридор до Криму. Це ж все нікуди не дінеться. Він про них нікуди ніколи не забував. Він готовий діяти, як тільки для цього станеться нагода. Ослаблена, розсварена після виборів Україна з недосвідченим президентом – це і є саме та нагода. І хижаки, як правило, нападають на жертву саме тоді, коли вона поранена і слабка. І якщо Верховний Головнокомандувач не розставляє червоні лінії, а це може призвести до розширення агресії проти України. Начальника відділення Мукачівського прикордонного загону ДПСУ затримали на хабарі. За попередньою інформацією, посадовець розробив схему переправлення громадян через контрольно-пропускний пункт державного кордону України без відповідного митного та прикордонного оформлення. Затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання частини неправомірної вигоди у сумі 200 євро. Раніше він вже отримав 4 тисячі гривень. Слідчі теруправління Державного бюро розслідувань розташовували у місті Львів, встановлюють причетність інших працівників Чопського прикордонного загону та Закарпатської митниці ДФС до цього кримінального правопорушення. Затриманому готується повідомлення про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. В разі доведення вини прикордоннику загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Зі Львова до Ужгорода за півтори години, і йдеться не про політ. Європейський інвестиційний банк висловив попередню готовність надати грантову допомогу для підготовки ТЕО-європейського зразка для будівництва нової автомагістралі Львів-Мукачево-Ужгород з відгалудженням до угорського кордону. Про це йшлося цими днями на робочій зустрічі в Державному агентстві автомобільних доріг України. Цей коридор дуже важливий для України, адже по ньому направляється основний експортний потік в країни Південної та Південно-Західної Європи. Окрім цього, нова дорога забезпечить стабільне сполучення із Закарпатською областю. Дорога буде поєднана з угорською автомагістраллю М3 через КПП Дейда і словацькою Д1 через КПП Ужгород. Справу про викрадення сейфу у Виноградівському районі через 2 місяці судових тяганин нарешті закрили. Нагадаю, у лютому жителя села Кушниця обвинуватили в тому, що він буцімто вкрав сейф від жінки села Онок Виноградівського району. Більше про цю справу знає Ірина Грабко.
У судовій залі родина Сньозик та їх адвокат вимагають зняти обвинувачення про підозру у викраденні сейфу Іваном Сньозиком. Ігор Фатула вкотре наводить докази невинуватості свого клієнта, адже серед них відеоматеріали та покази свідків. Зокрема, одним із найважливіших і наглядних із доказів, які виправдовують Сньозик, є визнані речовими доказами та приєднані до кримінального провадження лазерні диски, на яких містяться відеофайли із записами з камер відеоспостереження магазину будівельних матеріалів, розташованого в селі Кушниця. У той день, коли сталася ця кража або інсценування, я не можу, не знаю, як це назвати. Ми були з братом у мене вдома, робили ремонт. Я декілька разів їздив до магазина і кожного разу мене зацікала камера. Там були різні розбіжності, але є навіть камера мене побачила у той момент, як стався цей злочин. Також адвокат додає, якщо з їхньої сторони свідки були опитані, то сторони потерпілих – ні. Експертизи, які треба було призначати на початку слідства, призначили через півтора місяці після вчинення злочину. Це наштовхує на думку, що навмисне затягування справи комусь вигідно, каже Ігор Фатула. Протягом двох місяців, що проведені вже це слідство, це вже два місяці з лишнім, досудове слідство, вони не зібрали жодних більше доказів, які би підтверджували причетність. І жодного доказу немає. Розумієте, є докази тільки його невинуватості. Чому не приймається рішення, до сих пір навіть не прийнялося прокуратуру, хоча прокуратура мала змогу закрити провадження, я не розумію. У ході судового засідання прокурор запропонував продовжити термін запобіжного заходу для Івана Сньозика. Чоловік хоч і знаходиться вдома, та не має права виїжджати за кордон, а заробітки за кордоном – основний спосіб заробітку в цій родині. Який мотив мала їх знайома, яка обвинуватила чоловіка у крадіжці? Іван Сньозик тільки здогадується та каже, що, скоріше за все, жінка інсценувала крадіжку, аби втримати біля себе громадянина Чехії, з яким проживає у громадянському шлюбі. Яке рішення прийняв суддя по цій справі, родина дізналася вже наступного ранку. Наші редакції повідомили, що підозру про крадіжку зняли, а відповідно їм потроху вдасться повернутися до нормального життя. Незаконне увезення партії терміналів для мобільного зв'язку на територію України попередили прикордонники Чопського загону спільно зі співробітниками ДФС. 117 мобільних телефонів різних виробників намагався контрабандним шляхом вести наш співвітчизник через пункт пропуску Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною. Мобільні пристрої виявили під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації під кермуванням 36-річного закарпатця. Їх приховали серед особистих речей у багажному відділенні транспортного засобу. Телефони вилучили. Суму оцінки конфіскату встановлюють. За тиждень до виборів президент знову в Європі. Цього разу на двосторонні зустрічі главу держави запросили лідери Німеччини та Франції. Обговорювали перспективи України після виборів. Петро Порошенко вчергове заявив, Київ має зберегти підтримку світу і впевнено рухатися в бік членства в ЄС та НАТО. Зранку Берлін, ввечері Париж. В українського президента, як завжди, насичений графік. За один день низка важливих міжнародних зустрічей, уся увага європейської преси, а разом з тим і лідерів країн Європи, сьогодні зосереджена на Україні. Німецька канцлер особисто запросила президента, аби обговорити з ним ризики майбутніх виборів. Я вирішила запросити пана президента. Я з ним постійно спілкуюся, ми бачилися недавно на Мюнхенській конференції безпеки, ми постійно зустрічаємося, у нас постійний обмін і постійні зустрічі. І також в часи, коли ми маємо вибори, я також вирішила його запросити, оскільки для мене важливий з ним діалог. Ангела Меркель вперше за історію свого керівництва Німеччиною зустрічається з одним з кандидатів на пост президента до другого туру. Про важливість розмови, яка відбулася поза об'єктивами телекамер, свідчить і те, що канцлер не скасувала зустріч навіть через смерть свого батька. Петро Порошенко, виступаючи перед журналістами, заявив, говорили про те, як зберегти підтримку світу у боротьбі із російською агресією та про реальність перспектив членства України в ЄС та НАТО. Наступна точка – Париж. Українські і французькі президенти зустрічаються як справжні добрі друзі. Проте розмова у них фахова і важлива. 5 хвилин зйомки для протоколу і розпочинається знов прихована від цікавих очей важка дипломатична робота. Говорять про звільнення українських заручників Кремля, план зупинки російської агресії, як військової, так і економічної, в тому числі, і зупинку проекту «Північний потік-2», що має на меті послабити позицію України в енергосистемі Європи. Петро Порошенко не приховує, європейські політики побоюються результату українських виборів. Певне занепокоєння у випадку зміни курсу. Це присутні не лише на рівні лідерів. Якщо Україна сама зупиниться,
і буде ставити питання розвитку нашої європейської, євроатлантичної інтеграції, залежно від того, що скаже Кремль, або якимось чином ми затягнемо через проведення будь-яких підстав, в тому числі і референдуму. Я вважаю, що це шлях маніці. Гарант залишає Париж із чітким баченням подальшої роботи в разі свого переобрання. Найперша ціль – вже весною зібратися в нормандському форматі і максимально надавити на Росію. В ідеальному сценарії, деталі якого не розкриваються, остаточне звільнення окупованих територій має відбутися вже за рік. А останнім політичним кроком до об'єднання України стануть місцеві вибори. Цими днями в Ужгородській міській раді відбулися презентації громадське обговорення проєкту реконструкції площі Театральної та площі Фенцика. Проєкт презентувала архітектор Ольга Криворучко. Всі бажаючі могли внести пропозиції щодо майбутнього вигляду площ. Серед порушених громадськістю питань були заміна смітника позаду лялькового театру на підземний, видозміна та освітлення проходу з однієї площі на іншу, більш зручну, влаштування громадської вбиральні та доречність відокремлення велодоріжки. Розробники також пропонують відновити на площі Театральній фонтан. Відомо, що у радянський період він там був, однак бачить його інакшим – без великої чаші, тобто так званий пішохідний фонтан. Коштуватиме реконструкція 30 мільйонів гривень. На Закарпатті більш ніж на 80 тисяч гектарів збільшили площу трьох природних парків – Сеневира, Зачарованого краю та Ужанського. Зокрема, територію НПП «Сеневир» розширено за рахунок земель державного підприємства «Міжгірське лісове господарство». Там наявні ділянки пралісів та старовікових лісів, які мають надзвичайно високу зоологічну цінність. Зачарований край розширять за рахунок земель державного підприємства «Довжанське лісомисливське господарство». Це, окрім збереження унікальних пралісів, дозволить стабілізувати екологічну ситуацію у басейні верхньої течії Боржави. Найбільше ж зміниться територія Ужанського національного природного парку. Її збільшено на 6988 гектарів. На нових територіях наявні значні площі пралісів та старовікових лісів. Крім того, це частина транскордонного біосферного резервату «Східні Карпати». А на Ужгородщині з'явиться ще один дендропарк. В урочищі Дубки лісівники разом із громадськістю та державними службовцями висадили 30 соток 16 порід дерев. Працювали сумлінно та натхненно, адже зовсім скоро тут зможуть відпочити і місцеві, і туристи. Тетяна Синько знає більше. Беремо саджанець. Спочатку треба подивитися, яка в нього коренева система. Тут щось взагалі у нас не купається, так? І вже в залежності від того ми копаємо яму. Офіційно купаємо. Ага. Да, Нюта – помічник, юний натураліст, так розумію. Так? Ще чуть-чуть більше, бо корень ширшу, так. Коли ямка потрібних розмірів, саджаємо майбутнє дерево та ретельно прикриваємо ґрунтом. Задоволена? Дуже. Вже за кілька років ці маленькі саджанці перетворяться на великий дендропарк. Тут з'являться близько 900 нових дерев 16 порід. А це клен, ясен, дуб, вільха, каштан, липа, береза. А ще не лише традиційні для Карпат дерева, а й екзотичні, такі як хурма кавказька. Тому усі працюють якісно та натхненно. Моїм напарником у висадці сьогоднішніх саджанців є Владик, учень 9 класу Кам'янецької ЗОШ, котрий уже 2 роки відвідує гурток із шкільного лісництва. Я бачу, що він вміє це робити професійно. Тому сьогоднішня акція – це не лозунг, це істина, якою я тішуся. Думаю, що це все пішло від тата, від діда. Я дуже люблю цю справу, дуже люблю нею займатися. Може, це є актуальне для нас зараз питання, і ми цим дихаємо. Тобто дерева нам потрібні. Для відвідувачів лісівники передбачили й зону відпочинку. Місцеве населення відпочивати, гуляти з дітками. Після того, як трошечки підросте це насадження, заберуться хворі, слабі дерева, щоб була більш паркова зона, щоб можна було сюди поставити якісь, ну, майбутньому, на перспективу, якісь лавки, ну, доріжки для прогулок. Робиться для себе і для людей. Висадку дерев лісівники проводять у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». До ініціативи долучилися і громадськість, і державні службовці. Що я сажу вдома? Я місцевість, де дуже любить горіх, росте калину і айва. Це три, які люблю. Варення з айви. Загалом у цьому році лісівники запланували висадити не один гектар лісу. По нашому плану посадка лісу і
буде порядка 2000 гектарів, це порядка 8 мільйонів саджанців. 8 мільйонів саджанців різних порід. Ми зараз практикуємо створювати не монокультури, а це культури, скажімо, з різними породами, які набагато стійкіші для нашого Карпатського регіону. За сумлінну кількагодинну працю школярі отримують подарунки і, звісно, фото на згадку. Угорщина ультимативно вимагає від влади України ліквідувати сміттєзвалище на березі Тиси в Рахові. Представник уряду Угорщини з питань водного господарства Петр Ковач направив листа уповноваженому Кабінету міністрів України з питань водного господарства на прикордонних водах Ірині Овчаренко щодо ситуації зі сміттєзвалищем на березі Тиси. В листі йдеться про те, що під час паводку сміття може потрапити у води Тиси і потім його потрібно вже буде утилізувати аж на території Угорщини. Наголошується, що за це буде виставлено штрафні санкції, а точніше, буде подано судовий позов з вимогою відшкодувати матеріальні збитки. Угорці часто гуртуються і на своїй території прибирають непотріб, який пливе до них із Закарпаття. Однак інколи його об'єми такі великі, що добровольців просто не вистачає. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль відреагував на ультиматум Угорщини і вже дав доручення місцевій владі Рахова терміново знайти альтернативне місце для звезення сміття. Продовж тижня на Закарпатті з робочим візитом перебувала делегація поліцейських з Донецької та Луганської областей. Закарпатські правоохоронці активно ділилися досвідом зі своїми колегами зі Сходу, зокрема, і про впроваджені новації – шкільний патруль, кава з очільником відомства та інше. Більше про візит знають мої колеги. Спілкування з громадськістю, кава з начальником патрульної поліції Закарпаття та шкільний патруль. Закарпатські полісмени розповідали та показували колегам з Донецької та Луганської областей свій досвід роботи. Розповідали і про співпрацю з поліцейськими Словаччини, Угорщини та Чехії. Ділимося досвідом, бачимо їхнє устаткування, оснащення, транспортні засоби, вони бачать наші відповідно. І десь таке міжнародне співбізнес, воно впливає позитивно, це, як так би мовити, заохочення для наших патрульних, які виїжджають за кордон і бачать, як працюють наші колеги в інших країнах. Це вже третій візит представників патрульної поліції зі Сходу, тож деякі проекти вже реалізували і в себе. Проекти, які ми реалізовували у школах, це із акція «Зроби собі помітним», така дуже насичена і активна у нас в області. Щодо роботи з особами похилого віку, також це мої колеги привезли в якості досвіду з інших регіонів. Особливо актуальним, за словами Тетяни Красько, інформування населення про роботу відомства. Соціологічне опитування тамтешнього населення показало, наскільки важливо розповідати громадськості про діяльність правоохоронців. Відповідь нас вразила, тому що люди вважають, що тільки самому собі, вдячуючи самому собі, вони в безпеці. Це все пов'язано з тим, що дуже погана інформованість. Загалом проект покликаний обмінюватися не так досвідом, як саме реалізацією інноваційних програм. Наше завдання – це навчити і громаду, і представників поліції спільному розумінню мети і завдань одних та інших. У вас прекрасні, яскраві приклади такої співпраці громади і поліції. Четвертий візит у Закарпаття запланований на травень місяць. До кінця 2019 року «Укрзалізниця» планує запровадити низку нових опцій, що значно покращить якість обслуговування пасажирів. Йдеться передусім про розширення можливостей онлайн-сервісів підприємства. Про це пише прес-служба «Укрзалізниці». За словами голови правління акціонерного товариства Євгена Кравцова, серед послуг, які можна буде зручно оформити онлайн-замовлення, на групові перевезення пасажирів вагона з місцями для людей з інвалідністю, можна також буде перевезти своє авто у вагоні автомобілевозі. Крім того, пасажирам стане доступною така послуга, як лист очікування. Людина буде отримувати повідомлення про появу продажу необхідних їй проїзних документів. До уваги платників ЄСВ реквізити для зарахування єдиного внеску змінюються. Державною казначейською службою України з метою оптимізації кількості учасників системи електронних платежів Національного банку України, територіальних органів казначейства шляхом подальшої централізації інформаційних ресурсів казначейства згенеровано параметри небюджетних рахунків 3719 – рахунок для зарахування коштів, які підлягають розподілу за видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Нові рахунки почнуть діяти з 2 травня 2019 року. За більш детальною інформацією звертайтеся до центрів обслуговування платників податків за місцем знаходження на обліку або шукайте на офіційному сайті територіальні органи ДФС у Закарпатській області.
12 квітня на базі Мукачівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 16 відбулися змагання юних рятувальників «Школа безпеки» і фестиваль дружин юних пожежників. Учасниками були команди загальноосвітніх навчальних закладів міста, юнаки та дівчата віком 13-17 років. Детальніше про захід розкажуть мої колеги. Вже вчетверте на базі Мукачівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 16 провели змагання юних рятувальників «Школа безпеки». Цього року також провели фестиваль дружин юних пожежників. Діти вивчають прикладні види спорту. Це є гасіння пожежі, це надання медичної допомоги, домедичної допомоги, це транспортування потерпілого, психологічні тестування, які ви могли бачити. Тобто діти можуть навіть визначитися в майбутній професії. Це є як профорієнтаційна робота, і дитина, яка займається у школі безпеці, вона завжди буде готова допомогти людині в біді. У змаганнях брали участь 16 команд майже з усіх шкіл Мукачева. Вік команди з 13 до 17 років, 9 учасників команди. Тут юнаки та дівчата навчалися лазити по канатам, надавати першу домедичну допомогу, проводити рятувальні роботи у зоні хімічного забруднення. Ще одна локація – рятування на акваторії. Допомагає дітям навчитися рятувати потопаючого. Правила у нас такі, коротше, закидуєш прямо у круг, зразу ти спасаєш утопаючого. За круг закинуєш, затягнув, якщо затягнув, два бали заробляєш, ну, теж спасаєш утопаючого. Такі змагання допомагають школярам набути навички, які обов'язково згодяться у реальному житті, переконані самі учасники. Більше опиту дадуть в рятувальній допомогі, коли перша допомога потрібна. І десь пожар буде, щоб знати. Наприклад, кидання дерев'яних шарів, це допомагає типу, спасти потопаючого, якщо, наприклад, холодна вода чи він тоне. Допомагає, якщо, наприклад, ти йдеш пожарники, то допомагають костюми тебе типу, знімати. І медицина допомагає в медицині. А трави, що в нас Саша учить трави, і то, наприклад, корисно, коли ти йдеш в похід, кудись можеш збирати якісь гриби. Та ти знаєш, які отруйні, які ні. Вони користі злі до цілого життя. Ти не знаєш, що може статися з тобою там за день, за пару хвилин, і все це корисно для нас. Оскільки на змаганнях було багато етапів, то й самі учасники вже змогли відзначити, які випробування їм здалися легкими, а які навпаки. Найважче, чесно, те, що я приходила гриби ягоди. Там картинки треба відкривати і вгадати, які там із них сідобні, несідобні і назву. Чесно, я в грибах не дуже так розбираюсь, як і в ягодах. За результатами змагань юних рятувальників «Школа безпеки» перше місце посіла команда Мукачівської спеціалізованої школи номер 16. Друге місце посіли учні НВК номер 11. Третю сходинку займає загальноосвітня школа номер 2. Щодо фестивалю дружин юних пожежників, то тут першими стали учні Мукачівської спеціалізованої школи. Найшвидших та найспритніших визначали на районній спартакіаді до призовної молоді у Виноградові. Такі змагання проводять щороку у квітні за звання чемпіонів, і цьогоріч боролися учні 10-11 класів Виноградівського району. Як це було, знають мої колеги. Готові? Увага! Це забіг на 500 метрів. Змагаються хлопці у рамках щорічної районної спартакіади до призовної молоді у місті Виноградів. Зазвичай на спартакіаді представлені і інші види спорту. Біг 500 метрів, метання гранати на дальність, підтягування на перекладині, потім огляд строю. І за результатом цих усіх напрямків визначаються переможці команди, що ми, в принципі, сьогодні і зробили. Серед цих видів спорту і обирали переможців. Найкращі отримали грамоти та перепустку у наступні змагання. За результатами цих районних змагань, потім проводяться обласні змагання і республіканські змагання. Як вже було сказано, 24 квітня на стадіоні «Авангард» будуть обласні змагання теж до призовної молоді, ця спартакіада. Тож до Ужгороду поїде команда Фанчаківської ЗОШ. Саме учні цього закладу вже другий рік поспіль стають переможцями спартакіади до призовної молоді. Ми і того року захищали честь району на обласних змаганнях, так що це нам не в перший раз уже. Зокрема, далі за всіх кидає ядро Юрій Сокол. Особистий рекорд хлопця – 50 метрів. Нам розповідає про те, що вміє кидати далеко, виявив нещодавно. Я просто якби ходив на водойму і я мав бажання постійно взяти каміння.
І тут було мені то-то. Пригодилось. Так що йдемо, буде розповідати. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 13 квітня, а вже завтра у 7 днях ви дізнаєтесь про таке. Палац Телек і історія однієї твердині. Посівна стартувала весняно-польові роботи. Наразі це все. Всім дякую за увагу, позитивного настрою та гарних вихідних. На все добре.